Добрий вечір, 2 листопада, п'ятниця, зараз 17 година, у студії Ольга Конопецька-Пляхова, і зараз черговий випуск новин на ЮА Чернігів. Зарплатня терапевта 15 тисяч гривень, у хірурга менше 4. В одній будівлі працюють лікарі широкого і вузького профілю. Зарплата у одних в кілька разів вища, ніж у інших. Корюківка – єдине місто в області, де склалась така ситуація, бо у місцевому центрі первинної медико-санітарної допомоги медична реформа впроваджена, а у центральній районній лікарні – ще ні. Олексій Коцапчук – далі. Гроші ходять за пацієнтом у Корюківському центрі первинної медико-санітарної допомоги 4 місяці з 1 липня. Це перший лікувальний заклад в області, де запрацювала реформа первинної ланки охорони здоров'я. Для лікарів в першу чергу це змінилася заробітна плата. Тобто заробітна плата виросла у 2,5 рази, і якщо раніше у нас лікарі отримували 5 тисяч, це найбільше, там 5,5, то зараз лікарі отримують від 12 до 16 тисяч, в залежності від кількості заключених декларацій. У сімейного лікаря центру Ірини Гордієнко таких декларацій укладено 1800. Зарплата після реформи у Ірини збільшилась у 2,5 рази. При цьому працювати, каже, стало легше. Може навіть менше навантаження йде. Як колись ми могли приймати і по 37, усі йшли, всі, хто хотів, ті йшли, то зараз я можу відмовити, якщо він не змогу, допустимо, не зі мною підписав декларацію, а з другим лікарем, то він до мене й не йде. Я приймаю тільки своїх пацієнтів. Біля реєстратури у Корюківському центрі первинної медико-санітарної допомоги черг немає, попри те, що електронна черга, одне з нововведень, передбачено реформою, ще не впроваджена. І хорошо, що ти вже знаєш, що ти до цього доктора попадеш, а не будеш стояти в реєстратурі і неізвісно, до кого попадеш. Так що мені все подобається, і відношення все. Піднявся престиж професії лікаря в суспільстві, тому що наші інтерни, от після закінчення інтернатури, після закінчення інституту, ніхто не хотів бути сімейним лікарем. Всі завжди вибирали собі якісь вузькі спеціальності, там невропатологи, офтальмологи, акушер-гінекологи, хірургами всі хотіли бути. Зараз у сімейних лікарів зарплата в рази вища. Лікарі Корюківської центральної районної лікарні відносяться до вторинної ланки медичної допомоги. Реформа до них ще не дійшла. Зарплати старі, а от пацієнтів менше не стало. Пацієнтів є багато, особливо для районної лікарні. Інна Єременко працює в лікарні 3 місяці. На півставки отримує 1700 гривень щомісяця. Щоб стати лікарем, провчилась 8 років. Те, що зарплата сімейного лікаря в кілька разів вища, ніж у спеціаліста вузького профілю, вважає несправедливим. Хочу, щоб вже були всі на рівні, щоб не було такого комусь більше, комусь менше. Щоб ми не ображались один на одного. Я вважаю, що це не справедливість, тому що вузькі спеціалісти – це теж медики. Ми всі працюємо в одній сфері, в одній області. І больні, як йшли до нас, хоч і реформоване це первинне звено, але так вони йдуть і, прежде всього, звертаються до вузьким спеціалістам. Тому має бути якась взаємопомощ или сотрудничество с первичным этим звеном и вторичным. А вот так вот реформировать первое звено и нас за бортом оставить, это несправедливо. Реформа вторинної ланки відбуватиметься протягом 2019 року. Нині зарплата лікаря вузької спеціалізації, як то хірург, гінеколог чи дерматолог, близька до мінімальної, каже головний лікар центральної районної лікарні Сергій Пивовар. Якщо лікар закінчив 6 років інституту, пройшов 3 роки інтернатури за спеціальністю, наприклад, хірургія, він приходить на роботу, отримує близько 4 тисяч гривень. Працівник некваліфікований, там якісь підсобні працівники, отримують там на 300, на 500 гривень менше. Олексій Коцапчук, Євген Козинець, новини на ЮА Чернігів. Підозрюваних у викраденні бюсту Пушкіна судять у Деснянському районному суді Чернігова. На лаві підсудних – 3 чоловіків. Один із них також підозрюється у викраденні бронзового погруддя Михайла Коцюбинського на Болдиних горах. Нагадаємо, бюст українського письменника з його могили викрали в ніч на 18 грудня 2017 року, Пушкіна – 31 грудня. Кримінальні провадження відкрили за різними статтями – про наругу над могилою за погруддя Коцюбинського та крадіжку за бюст Пушкіна. Знайшли бюсти 3 січня 2018-го у схованці в лісопарку Кордівка. 1 лютого поліція затримала підозрюваних, 2 взяли під варту, 1 лишили під домашнім арештом. У червні справи скерували до суду, учора їх вперше почали розглядати по суті. Як це було, бачила Альона Макаренко. Привіт! Деснянський районний суд до зали засідань під конвоєм доставляє 2 підозрюваних у викраденні погруддя Олександра Пушкіна на дитинці. Один із них також фігурує у справі про крадіжку бюсту Михайла Коцюбинського.
Перше засідання суду відбулося 18 червня. 1 листопада справу почали розглядати по суті. Шляхом демонтування незаконно золотим бронзовим бюстом натури вартістю 250 тисяч гривень, що був встановлений на могилі українського письменника Коцюбинського Михайла Михайловича, яка відповідно до постанови Кабінету міністрів України є об'єктом культурної спадщини національного значення. Будь-яку причетність до справ обоє обвинувачених заперечили. Третій підозрюваний у справі бюсту Пушкіна, який перебуває під домашнім арештом, провину визнав. Свою вину у вчиненні інкримінованого вам злочину ви визнаєте? Визнаю. Повністю визнаєте? Повністю. Під час ознайомлення з матеріалами справи стає відомо, що жоден з підозрюваних офіційно не працював. Всі троє мають кримінальне минуле. Знаходячись на території валу в місті Чернігові, маючи зачинену сигнату володіння чужим майном, діючи повторно з корисливих мотивів та з метою особистого збагачення шляхом вільного доступу, таємно викрали бронзовий бюст письменника Пушкіна Олександра Сергійовича вартістю 430 тисяч гривень. Серед потерпілих – управління житлово-комунального господарства Чернігівської міської ради. На їх балансі перебуває пам'ятник Пушкіну. Їх представник до суду не з'явився. У своєму позові управління житлово-комунального господарства Чернігівської міської ради просить стягнути солідарність на користь управління житлово-комунального господарства Чернігівської міської ради матеріальну шкоду у розмірі 28 765 гривень 12 копійок. Інший потерпілий – Ігор Коцюбинський, правнук українського класика. Його допитують першим. Я звернув увагу, що це зроблено настільки професіонально було, що не був ушкоджений, якби це просто якісь бомжі, вони б скинули це все, воно б пошкодило. Але було акуратно знято і не ушкоджений був пам'ятник, ви ж бачите, ви, мабуть, бачили, що він не ушкоджений. Там тільки надпилили вуха, щоб, мабуть, перевірити, що за матеріал. А так він акуратно на ці снапи був скинутий, тобто там, очевидно, не одна людина працювала. Після вивчення письмових доказів справу відклали на 14 листопада. Тоді мають переглянути відеодокази і допитати свідків. Адвокат обвинуваченого, що фігурує у викраденні обох бюстів, розмовляти з журналістами відмовився. Костянтин Серкін представляє інтереси підозрюваного у викраденні пам'ятника Пушкіну. На сьогоднішній день він не признає його, оскільки доказательств нету, ні його нахождення на місці преступления, він фактично не був задержан. Другі доказательства, які інкримінує сторона обвинення, вони ніким образом не підтверджують цю вину. Обидва погруддя повернули на місця 21 серпня. Пам'ятник Коцюбинському передали на баланс управлінню культури і туризму Чернігівської міської ради. Повернути в нормальному стані, його навіть очистили за 63 роки. І встановили 21 серпня цього року, тобто понад 8 місяців він знаходився не на своєму місці, і його повернули, і слава Богу, сподіваюся, що таке більше не повториться. І там треба, звичайно, щоб була охорона, були наряди поліції, якщо не відеокамери, це дуже важко, то хоча б освітлення, наряд поліції декілька разів за ніч, це було б непогано. Альона Макаренко, Євгеній Довбня, новини на ЮА Чернігів. Сьогодні 310 років від каральної операції московських військ у Батурині. За наказом Петра І на знак помсти гетьману Іванові Мазепі в українському містечку вбили понад 10 тисяч людей – оборонців гетьманської столиці та її мирних жителів. Батурин 310 років потому, бачила Аліна Клименко. 2 листопада, за старим стилем, 310 років тому московські війська захопили Батурин, розгромили його ущент та убили усіх місцевих жителів. За різними даними, загиблих було від 13 до 15 тисяч осіб, серед них 7-8 тисяч мирного населення. Ця подія отримала назву «Різанина у Батурині» або ж «Батуринська трагедія». Він весь на кістках стоїть, Батур. Там дочка займалася, одна і друга, вони розкопки вели. Вони знаходили там монети якісь, там, дітські ті скелети, кості дітські. Ці люди зараз живуть у місті, повністю знищеному московським військом у 1708 році. Тоді, під час Північної війни, гетьман Іван Мазепа перейшов на бік шведського короля Карла XII. Петро І віддав наказ своєму воєначальнику Олександру Меншикову знищити столицю гетьмана Батурин, поки той був у поході. Облога та декілька штурмів укріпленої фортеці були невдалими. 2 листопада війська Меншикова потрапили в неї завдяки зраднику. Ним виявився наказний прилуцький полковник Ніс, який відсилає з Батурина свою довірену особу і яка показує в
фортецю саме потаємний вхід, за допомогою якої і було взято Батурин штурмом. Любов Кіяшко показує один із таких ходів, через який московські солдати могли потрапити у Батурин. Його знайшли у 2008 році під час реконструкції Воскресенської церкви. Вона стала гробницею для частини вбитих батуринців. Перші їх рештки археологи знайшли саме у цьому місці. В крипті знаходиться близько 800, але ж ми не враховуємо те, що загиблі були захоронені як біля храмів Батурина, а також основна маса загиблих, ті, що захоронені, то вони ще не віднайдені. Музей археології Батурина. В експозиції – фотографії знайдених решток убитих батуринців. Випадково навіть знаходили, наприклад, у зернових ямах, житлах. Коли вже копають археологи під час досліджень, то на кістках одразу можна побачити там сліди колячих, рублячих ударів, часто кістки опалені. Використовували ті самі пістолі для вбивства, адже там є у нас в черепах такі, видно, що пістолем отримали рана людина. Одна із знахідок археологів – іконка Божої Матері з немовлям. Вона була на останках жінки. Вона повністю обгорівша, і це показує, що палало і тіло вбитої жінки, і палала її іконка. І в наш час вона стала символом мученицької смерті. Ця іконка стала зразком для пам'ятника жертвам Батуринської трагедії. Його установили у 2004 році. Розкопки тут почались у 1995-му. Доти радянська історія замовчувала каральну операцію московських військ у Батурині. Аліна Клименко, Василь Матвієнко. Новини на ЮА Чернігів. За прогнозами Міністерства охорони здоров'я, цієї зими очікують 3 штами грипу. Як захистити себе? Про це сьогодні в студії «Теми дня» розповідатимуть епідеміолог Артем Ярошенко та лікар-терапевт Лариса Щербина. Дивіться о 19:20. Перед тим о 19:00 випуск новин.